Кришки ріжу на смужечки. Володимиру Хумі 81 рік. Чоловік переробляє пластикові пляшки на кошики. Каже, спочатку робить заготовки. Тоді зі смужок починає плести. Володимир розповідає, інструменти для плетіння зробив власноруч. А ось такого цього на палець. Це в макраме, такі вузлі називаються лотос. Бачите? Ось його тут дві доби треба. А це з тиждень йде. Але я не спішу. Володимир Хома каже, матеріали йому приносять знайомі. Плете такі вироби вже понад 20 років. Я робив в зв'язку, то я дротів плів. А потім дротів не стало. Я думаю, ну попробуй що. Методом проби помил. Дуже багато браку було, що не вийшло. То взори не вийшло. То ніде такого немає. Плете Володимир кошики, вази для квітів та миски. А якщо матеріали залишаються, майструє доріжки біля будинку. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.